Ви дивитесь новини на сьомому каналі. В студії для вас працює Іванна Герасимчук-Жовтан. Вітаю. Приватний будинок, автомобіль і гараж згоріли вщент під час вчорашньої пожежі на схилах в Чорноморці. Усього загорілось 5 будівель. Майже 100 вдалося врятувати. Вигоріло понад 8 гектарів сухої трави. Паралельно відбувалась пожежа в Хаджибейському районі, де згоріло 3 автівки. Рятувальники кажуть, такої кількості загорань сухостою вже давно не пам'ятають. Від початку року вогнеборці гасили більше 2,5 тисяч пожеж. Рятувальники намагалися максимально не допустити розповсюдження вогню, але, на жаль, через сильні пориви вітру також не усі місця були шляхи під'їзду для того, щоб під'їхали рятувальники, тобто на велику відстань доводилося тягнути рукава для того, щоб далі гасити. Потім відсутність поруч вододжерел – це все було проблемою саме в цій пожежі. І вона розрослася до дуже великих масштабів, і поки в якийсь момент рятувальники намагалися саме не допустити розповсюдження на будівлі, то на відкритій території пожежа розросталася. Рятувальники наголошують, причиною таких пожеж здебільшого є людський фактор. Приміром, викинутої суху траву недопалок. Вимагав хабарі за дозвіл на вилов риби. Слідчі СБУ спіймали керівника Державного агентства рибного господарства якраз під час отримання грошей. Посадовець хотів заробляти 240 тисяч гривень щомісяця за дозвіл на вилов риби в одному з озер Ізмаїльського району. Аби відвести від себе підозру, до схеми він залучив своїх підлеглих. Якби рибалка-підприємець не погодився на систематичні хабарі, керівник держоргану погрожував знищити бізнес постійними протоколами про порушення. Найсуворіше покарання за такий злочин – 2 роки позбавлення волі. Переправляли ухилянтів з фіктивними документами за кордон. Одеські прикордонники затримали 2 чоловіків, які організували схему незаконного виїзду. Обидвоє раніше судимі за вбивство, розбої та грабежі. Для своїх клієнтів злочинці виготовляли фіктивні документи про тимчасовий гостьовий візит до одного з прикордонних сіл. Так ухилянти потрапляли в транзитну зону Маяки, Паланка, Удобне. Звідти лісосмугою чоловіки призовного віку діставали з сусідньої держави. У Молдові їх зустрічав спільник з уже готовими паспортами з відміткою про перетин кордону. Одного з організаторів схеми спіймали в Одесі, іншого – в Сараті. Вже під час обшуків у ділків знайшли 5 мобільних телефонів, гроші та вже готові липові документи. Підшукавши клієнта в одному із месенджерів, спільники проконсультували громадянина, у який спосіб переправлятимуть його за кордон, в обхід пунктів пропуску, та що безпосередньо йому робити під час перетину. Свої послуги правопорушники оцінили у 2,5 тисячі доларів США. Взявши завдаток розміром 500 доларів, вони забезпечили його перевезення до одного з міст Одеської області, яке знаходиться на кордоні України з Республікою Молдовою. У прикордонному населеному пункті Одещини громадянин передав одному з фігурантів ще 2 тисячі доларів США. Пенсіонера-мільйонера затримали слідчі Бюро економічної безпеки. Він влаштував бізнес з продажу підпільного алкоголю, який виготовляв сам. Чоловік у 60 років і на пенсії він вирішив відкрити власну справу – нелегальну. Загальна вартість вилученого алкоголю – щонайменше 9 мільйонів гривень. Чоловік змішував спирт з брендниками та харчовими добавками, а продавав товар через сайт оголошень. Під час обшуку вдома у пенсіонера знайшли 26,5 тисяч літрів лікеро-горілчаних виробів, харчові добавки і барвники, 19 ємностей об'ємом від 1 до 6 тисяч літрів, накладні служби кур'єрської доставки, чорнові записи та готівку в іноземній валюті. Залишилось 2 дні, аби здати купюри і монети старого зразка. Йдеться про монети номіналом 1, 2, 5 та 25 копійок і банкноти номіналом 1, 2, 5, 10, 20, 50, 100 і 200 гривень випуску до 2003 року. Їх треба обміняти до 30 вересня. Якщо у вас ще залишились такі купюри, варто звернутися до відділення Нацбанку в Одесі на Рішлієвській 8, щоб їх обміняти. Це безкоштовно. Також змінити старі монети та банкноти на нові можна у відділеннях Ощадбанку, Приватбанку, Райфайзенбанку та ПУМП. Докладніше про те, в яких відділеннях та філіях це можна зробити, слід уточнити на офіційних сайтах цих фінустанов.
Таким побачили цей день наші кореспонденти. Стежити за новинами завжди можна на офіційному сайті 7-го каналу та в соцмережах. А якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте нам за номером 726-3226. Залишайтесь з нами, адже це наше місто і ваш 7-й телеканал.